Пане Павле, дякую, що прийшли до нас. Перша тема, найголовніша, найгарячіша сьогодні – це те, що відбувається в Соледарі, те, що відбувається в Бахмуті. На вашу думку, ось такими штурмами, з такими діями, які зараз показують російські окупаційні війська на цьому напрямку, що вони хочуть довести, яких цілей вони хочуть досягти? Штурм Соледара – це зрозуміло. Їх ціль – це, насправді, це Бахмут. Тому що ви порівняєте Бахмут, там 70, здається, було ще минулого року тисяч населення, а Соледар – це маленький приміський присілок, насправді це 10-тисячне містечко, промислове містечко з монопідприємством. І з військової точки зору це північний фасад бахмутського цього виступу, зони, яку ворог штурмує вже 6 місяців. І вони пробували там і фронтальні атаки, пробували наступ з півдня. До певного моменту досить вдали, поки вони не вперлись там в нашу потужну систему оборони. На цьому це заглухло. Тепер вони перейшли до атак з півночі. Спроба захопити Соледар – це спроба, власне кажучи, нависнути над Бахмутом з півночі. І частково перерізати шляхи постачання, логістичні лінії, які до Бахмута йдуть. Це дві дороги, які йдуть на Бахмут з півночі. Одна західніше, одна східніше. І якщо вони їх переріжуть, то залишиться тільки одна дорога на Бахмут з Константинівки, безумовно, стара, та ще відома по боям за Сєвєродонецьк, Лисичанськ, дорога життя. Залишиться тільки вона. І це значно ускладнить положення оборонців Бахмуту. Але, ще раз повторюсь, це ускладнить, але не критично, не зупиниться. Інших цілей я не бачу, хіба що там внутрішні якісь російські цілі. Той стиль ведення війни, який обрали росіяни, можливо, він з одного боку обумовлений тим, що якщо весною, літом, на початку літом вони намагались там наступати тим вогняним валом, коли у них було валом боєприпасів, і вони виставляли дивізіони артилерійські повністю і лупили цілими днями по одним і тим же квадратам, а потім намагались наступати там. Зараз у них таких можливостей обмежені. Обрали таку класичну жуківську стратегію завалювати тілами. Я не знаю, можливо, там хтось у них в вищому військовому керівництві тестує, так скажемо, от такий шлях ведення бойових дій, такий шлях наступу, тому що вони вже все перепробували, пробують ще так. Якщо вийде тут завалити там вагнерівців тілами, чи чмобіківців тілами, то, можливо, вони проведуть ще одну мобілізацію і будуть на широкому фронті так завалювати. Це сказати складно, але це людожерська логіка російсько-радянської військової машини. Якщо зробити такий висновок певний, то саме атаками на Соледар вони намагаються напівоточити Бахмут. Так, вони щонайменше вони хочуть його захопити в Лищата, максимум вони хочуть перерізати і лінію комунікації. Якщо перерізати лінію комунікації, не буде матеріально-технічного забезпечення, не всіх видів забезпечення оборонців Бахмута. І тоді нашому командуванню буде доведеться вирішувати, чи продовжувати захищати місто, чи відійти на рубежі, які з тилами, які забезпечені, готові для оборони. А там є рубежі, які можна відійти? Є і не один. Щонайменше про два рубежі оборони відомо, які були збудовані. Це потужні рубежі. І в ближньому тилу є куди відходити. І на лінію Константинівка-Краматорськ
це потужний рубіж оборони. Але суть полягає в тому, що можна здати Бахмут, але звільняти його буде ще важче, ніж обороняти. Тому така дилема стоїть перед нашим командуванням. І, як сказав президент Зеленський, от оборона Соледара, оборона Бахмута дає нам час накопичити сили для вигнання ворога з нашої землі.